Майже дві години вчора тривало засідання бюджетної комісії Рівнеради нового скликання. Саме стільки часу знадобилося новообраним депутатам, щоб хоч трохи розібратися у фінансових питаннях міста. Варто додати, що з 9 членів комісії лише 3 депутатів працювали у ній раніше, а от для решти це абсолютно нова сфера діяльності. Через те і новообрані депутати не раз, а декілька раз перепитували або уточнювали інформацію у начальників різних міських установ, які просили кошти на ті чи інші потреби. А цифр на комісії було багато, адже звітувався про виконання бюджету за 9 місяців поточного року і начальник міського управління бюджету та фінансів Віктор Шульга. Тепер загального фонду виконано на 109,7%, а понад план надійшло 36,977,1 тисячі гривень по загальному фонду. По бюджету розвитку за 9 місяців доходи виконано на 104,9%, а понад план надійшло 466,2 тисячі гривень. Після почутого депутати почали довго допитуватися у пана Шульги, що то за цифри та як формуються бюджети. Грубо кажучи, на пальцях розказали, який в них підхід, як формується оцей бюджет. Як оцей? Що таке резервний? Що... За словами Віктора Шульги, у проєкті рішення про зміни до бюджету рівного на 2015 рік передбачається внесення змін за рахунок субвенцій із державної казни. З них 465 тисяч гривень будуть спрямовані на оснащення загальноосвітніх навчальних закладів засобами навчання. Ще 474 тисячі гривень – це медична субвенція за рахунок субвенції, переданої із Долбунівського районного бюджету. Ще 13 мільйонів 776 тисяч гривень підуть на виплату допомоги сім'ям із дітьми, малозабезпеченим, інвалідам та іншим соціально вразливим категоріям населення. Окрім того, 51 тисяча гривень йде на виплату державної соцдопомоги на дітей-сиріт і позбавлених батьківського піклування. Відповідно, ми дивимося в цій пояснюючій записці, що у нас збільшуються доходи загального фонду за рахунок субвенцій з державного бюджету, місцевого бюджету на 17,215,9 тисячі гривень. Після звіту Віктор Шульга запропонував депутатам свої консультації з фінансових питань в будь-який день на їх вибір. Тому будемо надіятися, що вже наступного засідання депутати Рівнеради у фінансових питаннях міста розбиратимуться краще. Ярослава Зятик, Олексій Самойлов у ритмі подій.